Миколаївська майстриня Валентина Димова 7 квітня на виставці «Великдень» представляє 5 своїх робіт. Тут 2 рушники і 3 вишиті пасхальні яйця. Це маленька частина того, що є. У нас дуже багато талановитих майстрів, тому хочеться, щоб всі побували на цій виставці і прийняли участь. Заслужена майстриня України говорить, її вишиті рушники – символ незламності Півдня. От 2 рушники – це мої авторські рушники. Таких рушників немає в Україні взагалі, тому що у мене навіть немає візерунку. Тому що вишивалася, візерунок получався, коли почала вишивати. І от з кожним днем додавала, початок був, ну от щось таке цікаве, для чого. І, а чому саме ці рушники? Тому що це наш Південь. На відкритті виставки у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького з майстер-класом з малювання традиційної української писанки виступає Ольга. Писанка Ващенка, традиційна на Україні. Просто показує, хто живе, що таке українська писанка. Я перший раз стикнулася з писанками в своїй житті в 66-му році в Закарпатті. І там услышала легенду, що писанка, поки жінки пишуть писанки, мир буде стояти. В експозиції виставки представлені роботи 16 майстрів та художників Миколаєва та області, розповідає Валентина Кривцова, голова культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». До світлого свята Великодня ми запропонували сьогодні містянам велику, гарну, яскраву виставку, яка так і називається «Великдень». Кожні роботи, які ми сьогодні бачимо, а це понад 130 робіт, від мініатюр до великих витинанкових пано, кожній роботі образ миру, образ свята, образ берегині, яка в молитвах знімає руки. Виставка триватиме до 20 травня, говорить Валентина Кривцова. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.